У передноворічний час стихійна торгівля ялинками набуває масового характеру. Роз'яснювати, переконувати, умовляти населення не нищити природу не втомлюються лісівники і природоохоронці. Щоб захистити зелені красуні від винищення, у Карпатському національному природному парку вдаються до найрізноманітніших форм роботи, яких знає Галина Філіпова. Міністерство охорони навколишнього природного середовища України своїм розпорядженням по Карпатському національному природному парку з метою недопущення самовільних рубок ялинок у передноворічний період наказало розпочати патрулювання на трасах Яремче-Ворохта та Яремче-Татарів-Яблуниця. Цим же розпорядженням профільне міністерство дозволяє заготівлю ялини європейської у смугах відводу ліній електропередач при здійсненні робіт з розчистки сільгоспугідь та меліоративних каналів. В інших незаконних випадках на порушників чекає штраф. Проводиться патрулювання на залізнодорожніх вокзалах та автовокзалах по виявленню порушників природоохоронного режиму. Станом на сьогоднішній день складено один протокол про самовільну рубку новорічних ялинок. Матеріали направлено до правоохоронних органів. Штрафні санкції нараховуються у відповідності до постанови Кабінету міністрів номер 521, додатку номер 1. І на даний час вони збільшені в 3 рази. Новорічна ялиночка діаметром до 10 см нараховується штрафні санкції у розмірі 45 гривень. Крім того, накладається адміністративне стягнення у розмірі від 153 гривень до 408 гривень. Доброю традицією в Карпатському національному природному парку вже впродовж багатьох років є проведення акції «Збережи ялинку». В рамках цієї акції проводиться надзвичайно велика кількість екологічних заходів. Це і інформаційні екологічні бесіди в школах Яремчанського міського відділу освіти, і проведення різноманітних конкурсів, випуск інформаційних листівок та буклетів. І, власне, в цьому році ми провели досить цікавий конкурс новорічних композицій під назвою «Новорічна феєрія». Досить багато ми вже отримали на цей конкурс композицій. І вважаємо, що проведення таких акцій сприяє дбайливому ставленню молоді підростаючого покоління до навколишнього природного середовища. Участь в конкурсі приймають всі бажаючі учні шкіл Яремчанського міського відділу освіти, Центру позашкільної роботи з дітьми та юнацтвом, а також вихованці школи мистецтв.